Понад 4 тисячі людей, саме стільки жителів Тернополя та області, скористались можливістю вакцинуватись препаратом Comirnaty від Pfizer-BioNTech. Для цього протягом 17-18 липня в області діяли 4 центри масової вакцинації населення – у Тернополі, Чорткові, Бережанах та Заліщиках. В обласному центрі мобільні бригади працювали у 2 зміни. Результати роботи центру вакцинації за суботу-неділю були достатньо успішні. В суботу провакциновано було в центрах вакцинації 2290 людей. В суботу 17 числа і 18 числа в неділю провакциновано 1917. У кожному з цих місць люди обурювались і публікували фото та відео в соцмережах. Охочі вакцинуватись годинами стояли в чергах, не розуміючи, чому записували їх на конкретну годину, а чекати доводилось в живій черзі. Про це нам повідомляє і тернополянка Каріна Думач. В мене був запис на 3 годину, 3.05, проте в черзі мені довелося простояти ще близько години. І людей було насправді дуже багато, і всі стояли також по годині, під спекою. Було так не дуже весело. Проте сама вакцинація пройшла досить легко. Мені насправді дуже пощастило, бо з побічних ефектів була тільки біль у руці. Дівчина все ж отримала першу дозу вакцини Pfizer 17 липня у центрі вакцинації населення за адресою вулиця Злуки, 45. Розповідає, запис на щеплення був дуже зручним та швидким. Його вона робила онлайн через сайт. Отримати другу дозу вакцини Comirnaty від Pfizer-BioNTech Каріна має 9 серпня. Для цього вона отримала спеціальний талон, де вказано дату, місце і час проведення ревакцинації. У інших 3 центрах, які діяли у районах області, людям повідомили, другу дозу щеплення введуть із 21 по 28 день після першого уколу. Ольга Ярмоленко зазначила, коли проведуть наступну масову вакцинацію населення препаратом Pfizer, поки невідомо. Усе залежить від кількості доз вакцини, що привезуть протягом тижня із столиці. На сьогоднішній день в нашій області є вакцина Comirnaty Pfizer, але ця кількість вакцини вже розрахована для організованих колективів, які ми запланували на цих 7 днів, і для проведення повторного щеплення тим категоріям, організованим колективом, це вчителям, медичним працівникам, колективам, які зареєстровані, більше 50 людей, які зареєструвалися на сайті. Окрім цього, начальниця департаменту охорони здоров'я області додала, протягом тижня на Тернопіль доставлять вакцину «Модерна». Нею планують щепити організовані колективи та професійні групи із попередніх етапів вакцинації.